А героїня нашого наступного сюжету мріє зустріти Різдво вдома, втім вже другий рік прикута до лікарняного ліжка. Мова про 10-річну Даринку Дерекіцька Тернопільщини. Дівчинці майже вдалося побороти рак крові, втім торік недуг повернувся з новою силою. Урятувати Даринку може лише трансплантація кісткового мозку та коштовна процедура не по кишені багатодітній родині, каже Вікторія Хамаза. Нормально вчителі. Ну і почалися синяки пішли. На ножках. Даринка з легкістю доповнює мамину розповідь про свій недуг. Це відео відзняте влітку 2015-го. Дівчинка впевнена, вже за кілька тижнів повернеться додому. Математика і фізкультура. Даринка розповідає про улюблені предмети та з легкістю будує плани на майбутнє. Втім, ще не знає. Її боротьба з недугом затягнеться навіть не на рік. Прогноз поки що рано. Складний. Складна хвороба. І рецидив, можливо, і найбільш вірогідно буде потребувати ця дитина трансплантації кісткового мозку. Найбільші побоювання медиків таки справдилися. Після короткої ремісії недуг повернувся до Даринки з новою силою. Тепер її може врятувати лише коштовна трансплантація кісткового мозку. Її зголосилися зробити столичні медики. Сильно дорого. Це около 10 тисяч доларів, чи може і більше. Це поки він так сказав нам 10 тисяч доларів. О, а далі тоді реабілітація, і там тоді він більше нам нічого не сказав. Якщо він дав, звісно, за границею дорого. За два роки Даринка майже забула, як посміхатися. Сильний біль вона тамує рукоділля. Коли ж стає трохи легше, милується зимою з вікна палати. Десь не видно білочок, поховалися всі білочки. Попри юний вік, у новорічну ніч Даринка загадала доросле бажання – зібрати гроші на трансплантацію. На все про все родина має лічені тижні. Допомогти Даринці одужати може кожен. Навіть найменша пожертва для дівчинки – рятівна. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, Віка новини.